Вітаю! Новини в ефірі «Юа Поділля». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Сьогодні у селі Корчик Шепетівського району попрощались із загиблим військовослужбовцем Віталієм Караваном. На Хмельниччині запрацювала відеофіксація практичного іспиту на право керування авто. Автобус для дітей з інвалідністю отримала Хмельницька спеціалізована загальноосвітня школа номер 8. Сьогодні у селі Корчик Шепетівського району попрощались із загиблим військовослужбовцем Віталієм Караваном. Чоловік майже 2 роки служив за контрактом на посаді водія у 56-й Маріупольській окремій мотопіхотній бригаді Збройних сил України. До укладання контракту воював на Сході у складі одного із добровольчих підрозділів. Щодо причин і обставин загибелі Віталія Каравана офіційно підтвердженої інформації немає. Його о 4-й годині ранку 13 січня знайшли мертвим у бліндажі. Триває слідство. Артем Караван, брат Віталія, каже, за добу до загибелі ще спілкувались. Там він був стрільцем, якщо не помиляюсь, спочатку він був стрільцем, потім прийшов підготовку на механіка водія БРДМа. Вночі прийшов, скажімо так, змінився з поста, прийшов з своїм колегою, там постирались щось. Ще вони щось там поробили, лягли спати. Вночі пролунав вибух, ведеться слідство, але, я не знаю, судмедексперт написав йому в свідоцтві про смерть, що він загинув внаслідок небережного користування боєприпасами. Провести останній путь військовослужбовця прийшли однокласники, родичі, побратими та вчителі. Директор Корчицького НВК Микола Гавриш у Віталія викладав фізику. Чоловік каже, той патріотом був ще з дитинства. Патріотом був своєї батьківщини і свого села в той час, коли навчався в нашій школі. Учнем був хорошим, дисциплінованим, спортсменом. Старався вчитися, як говорив, вже в міру своїх можливостей. Але був такий справедливий, він завжди стояв за правду. І таким він залишився до кінця років свого життя. Командир взводу військової частини, де проходив службу Віталій Караван, Вадим Галушка, каже, 26-річний чоловік прийшов служити з 2018 року. Дуже мені складно прощатися з такою людиною. Ніхто ніколи не міг подумати, що станеться біда. Нам залишалося трошки, і ми були б виходили. Дуже поважна і хороша людина. Він для мене як брат молодший. Хороші стосунки з ним були. Рідко такі люди насправді зустрічаються. Саме такі патріоти, яких в наш час не вистачає. Патріотизм йшов його від серця. Він був з того кістяка, на якому тримається вся армія, вся оборона. Та пригадує, як напередодні нового року разом із вищим керівництвом вирішували, кого представити до нагороди. Присмотрю я всіх. Переглянувши всіх, от я так і пофамільно сидів зі своїм командиром. І от хто дійсно достоїн із усіх 15 чоловік, у мене виявився тільки один – це Караван Віталій. Я його єдиного, кого відправив на нагороду. Буквально на Новий рік, отримавши нагороду від командуючого, як достойний досвідчений боєць – козацький хрест. Віталія Каравана поховали на місцевому кладовищі. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Вчора у зоні проведення операції Об'єднаних сил помер ще один військовий з Хмельниччини. Про це Суспільному розповіла координаторка Центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. За її словами, 35-річний Роман Стрельченко родом з селища Понінка Полонського району. За інформацією, яку нам надала Наталія Дзекар, чоловік помер за станом здоров'я на полігоні. Та офіційної інформації немає. Коли відбудеться прощання із військовим, поки невідомо. На Хмельниччині запрацювала відеофіксація практичного іспиту на право керування авто. Про це розповів заступник начальника регіонального центру МВС в Хмельницькій області Микола Лижник. 16 мобільних приладів відеофіксації функціонують у всіх сервісних центрах МВС Хмельниччини, 4 з них в обласному центрі. Наша знімальна група бачила, як працює нововведення на практиці. Подробиці далі у сюжеті. Близько 100 людей здали іспити з водіння з відеофіксацією, каже Микола Лижник. Були і ті, хто проти, щоб встановлювали відеореєстратори в екзаменаційному автомобілі. Хмельничанка Інна Данилюк – одна із перших склала іспит з камерами. Каже, під час здачі практичного водіння відеореєстратори їй не заважали, і вона підтримує таке нововведення. Вони не відволікають зовсім. Якщо людина впевнена в собі, знає всі правила, надіюсь, да, все зробила вірно.
Перед початком іспиту вмикають відеореєстратор, фіксується ім'я та прізвище екзаменуючого, номер транспортного засобу і після цього розпочинається рух для здачі практичного іспиту, розповідає екзаменатор Ігор Ковальчук. Триває іспит 20 хвилин. Після завершення руху екзаменатор називає помилки, якщо вони були, і вимикає камеру. У нас є 4 відеореєстратора. Для кожного іспиту ми їх приносимо, записуємо, у нас є журнал для реєстрації, я їх для початку руху беру. І кожна школа, хто приходить, вмикаємо і починаємо практичний іспит. Все фіксується у спеціальному чек-листі. Якщо абітурієнт під час водіння допустить 3 помилки, це означає, що іспит він не склав. Про це говорить керівник однієї із автошкіл Хмельницької Юрій Галайко. За його словами, типові помилки наступні: непристебнутий пасок безпеки перед початком руху, заїзд у гараж та бокове паркування. Була ситуація з одним абітурієнтом, він сказав, що він там не погоджується з помилками. Його запросили в сервісний центр, включили йому на екрані, як він проїхав, показали, які йому помилки. Людина, в принципі, погодилася і питань немає. Тобто відеокамера – це дуже позитивна така річ, яка надає об'єктивно змогу як абітурієнту, так і працівнику сервісного центру, який приймає іспит, показати, які помилки були вчинені. Якщо абітурієнт не здав іспит і не згідний з помилками, на які йому вказав екзаменатор, він може переглянути відео з реєстратора у сервісному центрі МВС, що у обласному центрі, та оскаржити результати. Про це розповідає начальник територіального сервісного центру номер 6841 МВС в Хмельницькій області Володимир Заболотний. Ця інформація зберігається на протязі 10 днів. Вона зараз працює в тестовому режимі, в яку можна переглянути. Це дозволяє уникнути суперечностей. Перш за все, це є прозорість здачі іспиту. Таке нововведення потрібно для того, аби не виникали суперечки між абітурієнтами та екзаменаторами після здачі іспиту та зменшилась корупційна складова, говорить заступник начальника регіонального сервісного центру МВС в Хмельницькій області Микола Лижник. В нашій області в кожному територіальному сервіс-центрі здали, віддали відеореєстратори. Ці фіксація йде як на майданчику, так і по маршрутах, які розроблені в місті. Дві камери. Одна камера направлена на маршрут і одна камера в салоні. Поки система працює у тестовому режимі, ще можна написати заяву і відмовитись від відеофіксації при здачі іспиту з практичного водіння. За словами Володимира Заболотного, у майбутньому така умова буде обов'язковою. Якщо особа відмовиться, вона не буде допущена до іспиту та не зможе отримати посвідчення водія. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Собак Старокостянтинівського притулку «Екозахист» вчора близько 10-ї вечора розстріляли зі зброї. Директорка притулку Оксана Кулинич розповіла, одна собака загинула, одна поранена. Четверо під час обстрілу втекли з притулку. Депутат обласної ради Наталія Вишнівська, яка сьогодні перебувала на місці події, надала нам ці світлини та розповіла. Зоозахисниця Кулинич звернулась до райвідділку Нацполіції. За її словами, заступник начальника слідчого відділку Олександр Алексєєв справу до єдиного реєстру не вніс, оскільки правоохоронці вирішують, кримінальний чи адміністративний – це злочин. 5 родин військовослужбовців Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького сьогодні отримали грошову компенсацію на придбання власного житла. Про це розповів ректор академії Олег Шинкарук. За його словами, наприкінці минулого року Держприкордонслужба України вперше спрямувала 112 мільйонів гривень на компенсацію на придбання власного житла для 99 родин прикордонників, серед них і хмельничани. Родини старшого прапорщика В'ячеслава Коломійця, полковника Сергія Синкевича, полковника юстиції Андрія Моту, полковника юстиції Олександра Андрушка, підполковника Аркадія Дзяворука. Всі вони отримали гідну грошову компенсацію. Сумарна сума, загальна сума компенсації склала понад 5 мільйонів гривень. Хмельничанин Аркадій Дзяворук віддав прикордонній службі понад 30 років. Чоловік – один з тих, хто отримав грошову компенсацію на житло. Хмельничанин Олександр Андрушко у квартирній черзі з 1999 року. За отримані гроші планує придбати трикімнатну квартиру для родини. На сьогоднішній день компенсація – один із самих оперативних способів вирішення житлових проблем військовослужбовців та членів їх сімей. І з другого боку, це також те, що військовослужбовці можуть і члени сім'ї за своїм подобанням подальшому обирати те житло, яке вони забажають.
За словами Олега Шинкарука, програма грошової компенсації придбання житла для військовослужбовців прикордонної служби України буде продовжена і у 2020 році. Крім того, у Хмельницькому продовжує розбудовуватись так зване академмістечко – житловий масив, в якому найближчим часом 36 військовослужбовців академії отримають квартири. Автобус для дітей з інвалідністю отримала Хмельницька спеціалізована загальноосвітня школа номер 8. Його вартість – 1,5 мільйона гривень. Леся Шевчук, яка викладає у 8-й школі, під час церемонії вручення освітянської премії Global Teacher Prize Ukraine 2019 отримала сертифікат на здійснення мрії, а саме автобус для дітей з інвалідністю. Подробиці – далі у сюжеті. Від сьогодні діти з інвалідністю, які навчаються в школі номер 8, зможуть користуватися послуги новенького автобуса. Мирослав Шевчук щодня відводить свого сина Богдана до школи. Каже, відтепер користуватися послугами автобуса. Додає, сина Богдана вчитися у школі подобається. Слухняний, вчиться гарно. Завжди йде на поступки. Вже дорослий, все прекрасно розуміє. У Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8 навчається 42 дитини, які потребують особливих освітніх потреб, каже директор Сергій Коріньовський. Скільки діток з порушенням? З порушенням 16 учнів. Загалом, які потребують перевезення, є на сьогодні 14. По школі дітей з особливими освітніми потребами 42 дитини. Піар-директор неприбуткової громадської спілки «Освіторія» Жанна Дуфіна розповідає, у конкурсі на кращого вчителя року взяли участь 3 тисячі учасників всієї країни. Леся Шевчук увійшла до 50 найкращих. Леся увійшла у топ-50 кращих вчителів України за версією Global Teacher Prize. Це найбільша національна вчительська премія, яку ми заснували, тому що ми віримо, що вчителі важливі, і що треба підвищувати престиж цієї професії, і що потрібно здійснювати їхні мрії. Переможці програми можуть здійснити одну мрію, додає Жанна Дуфіна. В нашій премії є така спеціальна номінація, яку наші партнери заснували, це здійснення вчительської мрії. Власне, от мрія Лесі була, це отримати такий спецтранспорт, щоб її син та інші дітки, що мають особливі освітні потреби, могли з комфортом доїжджати до школи і зі школи. Призерка премії Леся Шевчук каже, обрала придбання автобуса, аби допомогти своєму сину і дітям з інвалідністю. Для того, щоб ця мрія здійснилася, мені потрібно було перш за все багато працювати, щоб увійти в топ-50 найкращих вчителів України. Перш за все, заради свого сина Богдана, який потребує цього. Але водночас це мрія, напевно, багатьох хмельничан, які хочуть вчитися, для яких вже школа стане доступнішою. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. У 18 хмельницьких тролейбусах встановили пристрої для автоматизованого обліку пасажирів та безготівкової оплати проїзду валідатори, розповідає директор Хмельницького міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, завершити монтаж валідаторів у всіх тролейбусах та запустити саму систему планують у серпні. Утім, з лютого хмельничанам, які відносяться до пільгової категорії населення, почнуть видавати електронні квитки, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. Як працюватиме система і як до таких новацій ставляться самі хмельничани – у нашому наступному сюжеті. Хмельничанка Ірина Толмачова про те, що запровадять електронний квиток, чула і як ним користуватись, знає. Я рахую, що той, хто вміє користуватись, то він буде користуватись. Але у нас же ж багато хто не вміє, то це буде складне незручності для людей. Пенсіонерка Майя Міхневич про спеціальну картку для проїзду в тролейбусі знає. Каже, писала заяву на її отримання в соцзахисті. Та як нею користуватися, і гадки немає. Ну, не знаю. Будемо питатися. Як буду давати ці карточки, нам повинні роз'яснити. Після запровадження у Хмельницькому електронного квитка пасажири купуватимуть або пластикові картки для розрахунку через валідатор, або разові квитки у водія, розповідає головний інженер комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Додає, разовий квиток не відмінятимуть для зручності пасажирів з інших міст чи у ситуації, коли на картці раптом закінчилися гроші чи її просто забули вдома.
Цей електронний квиток буде уявляти з себе, скажімо так, пластикова картка, яка буде поповнюватись через мережу поповнювачів, айбокси, через банківські термінали. Картка може поповнюватись від 50 гривень. І, відповідно, людина заходить, прикладає цю картку, вона буде безконтактна, прикладає картку до екрана цього пристрою, одразу зчитується ця картка і знімаються відповідні кошти. Для пасажирів пільгових категорій теж передбачена електронна картка, продовжує Олексій Ковтун. Електронні квитки для пільговиків почнуть видавати з лютого, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев. Додає, оскільки система передбачає не тільки безготівковий розрахунок за проїзд, але й автоматизований облік пасажирів, то з травня планують порахувати, у скільки коштів обходиться місту перевезення пільговиків. Перший етап нас включає саме запровадження для пасажирів пільгових категорій. Тому, по суті, з лютого місяця управління праці та соціального захисту розпочнеться кампанія щодо видачі електронних квитків. І після завершення монтажу по всіх транспортних одиницях електротранспорту буде запускатися тестовий режим. Безготівковий розрахунок за проїзд у Хмельницькому планують запровадити не раніше серпня 2020 року, каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Ми повинні завершити монтаж валідаторів, повністю буде написана вся програма і, напевно, ми вже почнемо працювати в тестовому режимі. Якщо все буде добре, то, відповідно, місяць-два тестового режиму і буде впроваджуватися безготівкова проїзд на наших транспортних засобах. Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепурев розповів, міська влада ще вирішуватиме, чи обмежуватиме кількість поїздок для пільговиків хмельничан та як возитиме у міському транспорті пільговиків з інших міст та сіл. Неля Шпулак, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 20:30. Побачимось!